Так. Це коротенький запис, ну, як ми використовуємо генератори в нашому житті. Так? Значить, ну, енергія. Розглянемо знову простий модуль. Так, ми знаємо, що за простим модулем існують генератори, так? Тобто я можу написати, що насправді це буде множина 1, g, g квадрат, g в степені p мінус 2. Так? І припустимо, що я вмію для кожного елемента визначати, який це степінь нашого генератора. Так? Оце, власне, індекс або дискретний логарифм. Елементу А зірочкою, так? За модулем. Це та основою G. Ну і він позначається інт PG від А. Так? Тобто це таке число А. Так, таке число К, що А це G в степені К за модулем. Чому я кажу припустимо? Тому що насправді задача обчислення числа k – це дуже складна задача, взагалі кажучи. Тобто ефективних алгоритмів її розв'язку наразі не існує. І на цьому побудована половина асиметричної криптографії. Що ця задача не розв'язується ефективно. Для маленьких модулів p там просто вже обчислені таблиці цих індексів, так? Тобто для кожного елементу просто наведено, яка це степінь заданого генератора. Генератори намагаються знаходити поменше. Ну, вже рівно 2, скажімо, якщо це генератор, це дуже добре. От. Але якщо ми навчимось це робити, так, то от, скажімо, давайте раз. Я напевно далі. Це теорема або Ойлера, або Гаусса, хтось з них. Змінитися, так. Значить, порівняння. X в степені n співставлено з A за модулом P. Має розв'язки. Тоді, тоді, тоді. Коли A в степені p мінус 1 на d вирівнює одиниці за модулем p, де d – це найбільший спільний дільник числа m і числа p мінус 1. І от зараз під час доведення цієї теореми автоматично буде випливати, як розв'язуються такі рівняння, якщо ви вмієте обчислювати дискретні логарифми. Так, значить, знову маємо тоді-то тільки тоді, тобто фактично у нас два теж. Ну давайте в один бік там простіше, якщо це порівняння має розв'язку. Так? Тобто якщо А дорівнює х в степені n, то ми будемо p, ну тоді А в степені p мінус 1 розділити на d. Це буде х в степені m поділити на d на p мінус 1. Згодні? Ну, за місця підставляю в степені m. Так, все просто. m поділити на d – це ціле число, бо d – це найбільший спільний дільник m ще раз. І m виділяється на d. От. Тому фактично це буде х в степені p мінус 1, а тут буде m на d, яке ціле число. От. Ну, а це одиниця за модулом, так. За малою теоремою Ферма. Тобто в один бік воно доводиться легко. Якщо це порівняння має розв'язки, то дійсно повинно виконуватись ось ця рівність. Так. От в інший бік трохи складніше. Ну і що я кажу? Що, ну, оскільки в нас за модулом P, там існує генератор, я можу від усіх елементів перейти до степені цього генератора. Так?
нехай у вас А це буде G в якійсь степені Т, скажімо, так? От. Тоді що я маю? Що в мене А в степені P-1 на D, це буде G в степені P-1, а тут буде T поділити на D. От. І дивіться. Значить, у вас P-1 також поділяється на D. Бо D — це найбільший спільний дільник P-1 якогось іншого числа. От. Але якщо T не поділяється на D, то цей степінь не може поділятися на P-1. P-1 на D на T не поділяється на P-1. Значить, чому? Тому що ну, тут буде число, яке менше за P-1, так? О. Давайте просто. Ми маємо, що у нас P-1 це буде N1 помножити на D. N це у нас буде M1. Помножити на D. Так? Ось це число це буде N1 помножити на T. Якщо припустити, що це число поділяється на P-1, так, то N1 скорочується і T повинно поділятися на D. Та-дам! Так? От. А нас сказано, що T не поділяється на D, відповідно, це число не поділяється на P-1. І тоді A, G в цій степені не може бути одиницею. Так? Тому що G лише в степені P-1 і крайній цій степені буде давати одиницю. В усіх інших степенях це не одиниця. Звідси ми маємо, що це не одиниця за модулом T. Так? Ну, якщо T не поділяється на D. Так, ми вже трохи вщухли. Ну, ще раз, дивіться. Ми кажемо, що А — це G в якійсь степені. Да? Усі елементи можна представити як G в якійсь степені. От. Тоді я просто обчислюю цей вираз. А — це буде G в ось такій степені. От. Я кажу, що щоб це була одиниця, треба, щоб цей степінь поділявся на P-1. Бо G лише в степені P-1 дає одиницю. Так? А щоб ця степінь поділялася на P-1, треба, щоб T і D скорочувалося. Тобто, що, щоб T ділилось на D, а ось це P-1 залишалось незмінним. От. Відповідно, маємо, що тепер, якщо цей вираз виконується, так, то в нас так повинно ділитись на D. Правильно? Добре. Тепер ми повинні відшукати X, розв'язок цього рівняння. Ми ще не знаємо, існує він чи ні. Так? Але якщо він існує, то це G в якійсь степені. Так? Бо всі елементи — це G в якійсь степені. Так? Тобто ми шукаємо X як G в якійсь степені Y. Так? Тоді ми можемо підставити наше рівняння, яке в нас є. Маємо G в степені YM. Це буде G в степені T за модулом P. Так? І за теоремою про логарифмування тепер можемо від G в степені перейти просто до степені. Так, звідси ми маємо, що YM це буде T за модулем P-1. А це що? Ну це просте лінійне порівняння. Так? А як ми розв'язуємо лінійні порівняння? Треба обчислити найбільший спільний дільник коефіцієнту та модуля. Так? Він дорівнює D. І якщо другий коефіцієнт ділиться на D, то рівняння має розв'язки. А він ділиться, ми щойно це показали. Так? Тобто, оскільки D поділяється на D, так? То в нас існує, причому не один розв'язок, а D розв'язки. Це і показує, як її розв'язати, якщо ви можете обчислювати індекс. Так? Взяли, обчислили індекс А, це Т.
розв'язали це лінійне порівняння. Одержали усі можливі значення y. Тоді вже в степені y це усі можливі значення x. Розв'язки цього рівня. Ну і далі тут починається певний шмат теорії, пов'язаний з коренями з одиниці. Так. Бо якщо взяти а до рівня одиниці, то одиниця це вже в степені 0. А 0 поділяється на довільний степінь, так? Тому у вас завжди буде існувати корінь з одиниці. І є випадки, коли це корінь лише один – це одиниця. Які випадки, коли у вас все найбільше спільний дільник – це одиниця. Так? Коли m і p-1 взаємно прості. А є випадки, коли m і p-1 не взаємно прості. Так? От, скажімо, m дорівнює 2. Звідси випливає, що у вас буде лише два корені. Так? Це, що ми доводили ще там якимось іншим способом. От. Ну і далі, ну власне, група коренів з одиниці, вона дуже важливе значення теорії часу має. І взагалі в абстрактній алгебрі є такі. Це один з таких фундаментальних модулів, з яких будується все наше. Так, але часу в нас немає, тому тут ставлю. Це з лінійкою, з...